36-річна Ірина Підкоша – одна виховує 4-річного сина Максима. Декілька місяців жінка намагається отримати довідку про реєстрацію, аби набути статус матері-одиначки. Говорить, Діана Савчук у видачі документу відмовляє. Мотивує це тим, що у жінки заборгованість. Щоб ми оплатили борги, а потім буде і довідка. Хоча, за словами соцзабезу, вона не має права не видати довідку на дитину. Це дитячі, а не водоканал, наприклад, коли вимагають. Мешканці разом з Іриною йдуть до кабінету директорки «Житлобуд» за роз'ясненнями. Приходите в бухгалтеру, робите зверху, вона пише на ній вашу задовженість, і я ставлю підпис. Було тільки що таке розговор? Тому що люди субсидію отримують. А чому це задовженість, якщо справа одиночка хоче отримати, ви не маєте права її дати? Де закон? Покажіть. Дівчатки, більше разом. Ні, ну ви б докажіть нам. Що це? Можна я пройду? Ні, подождіть. Боже, боже. Посмотрите, що робиться. Вона ще й дерется тут. Це кошмар який. Мешканці викликали поліцію. Прибувши за даною адресою, було встановлено, що мешканці скаржаться на бездіяльність директорки ДП «Житлобуд» про те, що вона не виконує свої обов'язки, не займається ремонтом, не обслуговує їхні гуртожитки. Було опитано також директорку, нічого конкретного жінка не може пояснити. Зараз наразі в неї відбирається заява та пояснення. Після спілкування з правоохоронцями директорка «Житлобуд» довідку про реєстрацію Ірині Підкоші видає. Благо поліцію викликали і поліція приїхала, довідку вона віддала мені. Вона мені сказала, що чекає, щоб я заборгованість оплатила. Принесла її сюди, оплатила готівкою на руки. Так виглядає гуртожиток за адресою проспект Миру, 22. У під'їздах відрізне світло, на стінах пліснява, а з підвалу тхне нечистотами. Наталія Торопова живе в гуртожитку 5 років. Щомісяця сплачує 3 гривні 39 копійок за квадратний метр. Проте умовами проживання не задоволена. Каналізація тече, криша сипеться, у під'їздах немає освітлення, хоч тарифи вона підняла на квартплату і підняла тарифи на освітлення, яке у нас 7 років вже відрізано енергозбутом. Двори не підмітаються, ви самі бачите, що це робиться. Жильці самі виходять, смітуть, жильці самі ремонтують, жильці самі міняють. А це гуртожиток за адресою 3 Собіцька, 107, корпус 2. Протягом 14 років тут разом з чоловіком та донькою живе 37-річна Анжеліка Майгур. Жінка каже, будинок розсипається, дах дірявий, а зі стелі під час дощу та снігу тече вода. Зараз знаходимося у кімнаті на 3-му поверсі, а сама будівля 4-поверхова. Ось така проблема така вже дійшла до 3-го поверху. Це сніг, дощ, криша тече. Тож ми можемо подивитися на цей плачевний результат, на цю плісняву, сирість, тріщини. 9 років в цьому гуртожитку живе Оксана Мілевська, виховує 14-річного сина Ярослава. Хлопець хворіє на гідроцефалію. 2 роки тому мати звернулася до Житлобуду з проханням встановити біля під'їзду пандус. Він сам не ходить, я його носю на руках, 48 кілограм. Я його кожен день піднімаю по тому розбитому порозі на 2-й етаж. Вони, представителі ЖЕКа, приїхали, подивилися, зняли розміри, пантус зробити, і на цьому все закінчилось. Директорка «Житлобуд» Діана Савчук з журналістами спілкуватися відмовилась. Проте ми готові надати можливість висловити свою позицію. Державне підприємство «Житлобуд» підпорядковується Київській корпорації по агропромисловому будівництву «Украгропромбуд». У лютому 2016 року Миколаївська міська рада узгодила рішення про передачу житлового фонду державного підприємства «Житлобуд» до комунальної власності Миколаєва. Проте досі процедура передачі не виконана. Ми займаємося процедурою передачі до комунальної власності. Але для того, щоб здійснити цю передачу, необхідно низка документів, які надаються передавальною стороною. На даний час передавальна сторона не має увесь комплект цих документів, тому ні процес передачі до комунальної власності не завершено. З свого боку, виконавчі органи разом з мешканцями скоординували свої дії. Наразі ми відновили технічну документацію, яка відсутня була
І ми зробили акти прийняття передачі, проєкти цих актів та надали підприємству для підписання. Критич Мукчан говорить, процедура передачі має завершитися за 2 тижні. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.